Утворення вогнищ війни, створення блоку Берлін-Рим-Токіо і загалом коротко про міжнародні відносини напередодні Другої світової війни. Світова економічна криза загострила міжнародні відносини і призвела до появи вогнищ нової війни. На відміну від передодня Першої світової, у 30-ті роки лише незначна кількість держав прагнула знову війни. Таке становище робило реальною можливість усунути загрозу масштабного конфлікту за умов спільних дій всього співтовариства. Звичайно, розвиток міжнародних відносин 30-х років не слід розглядати як єдину тенденцію, спрямовану на підготовку нової війни. Проте загальний напрям розвитку Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин був саме таким. В міру посилення та поглиблення конфліктів, які щоразу спалахували в 30-ті роки, зростало прагнення учасників вирішувати їх не способом компромісів, а нав'язуванням силою своєї волі. Першим випробуванням здатності світового співтовариства діяти спільно стала Велика депресія. Вона була глобальною і поставила перед всіма країнами завдання скоординувати свої зусилля для її подолання. Реальними кроками на цьому шляху тогочасні провідні політики вбачали зменшення воєнних витрат. Це планувалось через скорочення озброєнь і армій, або створення такої системи міжнародної безпеки, яка б зробила непотрібними значні воєнні витрати. І полегшення фінансового тягаря репарацій та боргів. У січні 1930 року в Лондоні відкрилась міжнародна конференція з обмеження морських озброєнь. На ній була здійснена спроба поширити умови договору П'яти на інші класи бойових кораблів – крейсери, есмінці, підводні човни. У повному обсязі це питання розв'язати не вдалося. Франція та Італія відмовилися підписати угоду. США, Великобританія, Японія домовились щодо крейсерів та есмінців дотримуватись співвідношення 5-5-3. Тобто 5 США, 5 Великобританія, 3 Японія. Стосовно підводних човнів, то запроваджувався принцип рівності флотів. Для Японії це було значне досягнення, оскільки цей договір визнавав на той момент військово-морську могутність Японії. Для США це була можливість взяти позицію рівного Великобританії, ну і Великобританія, по суті, залишала своє домінування на морі. У лютому 1932 року, після тривалої підготовчої роботи, у Женеві нарешті відкрилась конференція із роззброєнь. З самого початку з'ясувалося, що між провідними державами існували серйозні розбіжності у підходах до цієї проблеми. Так, Франція вважала, що вирішенню питання про роззброєння повинно передувати створення міжнародної армії під зверхністю Ліги Націй. Її основний опонент, Німеччина, вимагала ліквідації всіх обмежень Версальського договору. Великобританію насамперед цікавили проблеми знищення підводних човнів і хімічної зброї. США виступали за скорочення сухопутних сил. СССР вимагав поставити на порядок денний конференції питання про загальне роззброєння або пропорційно поступове. Італія пропонувала для початку на рік ввести мораторій на нарощування озброєння. Японія ставила попередню умову визнання її особливої ролі на Далекому Сході та в басейні Тихого океану. Таким чином, конференція закінчилась нічим. Здійснювалися спроби впорядкувати справи в сфері міжнародних фінансів. Окрім того, великі держави прагнули вирішувати економічні проблеми не спільно, а поодинці, коли кожна країна намагалась перекласти тягар кризи на сусіда. Як наслідок, зросло економічне суперництво та зменшилась можливість чинити спільний опір перед загрозою війни. Тим часом, як ішли жваві дискусії на різноманітних міжнародних форумах, з'явилися держави, котрі були готові йти на злам існуючої системи міжнародних відносин і встановлення своєї гегемонії у світі. Перше вогнище війни виникло на Далекому Сході. Восени 1931 року японські війська окупували територію Маньчжурії, важливу в стратегічному і економічному аспектах частину Китаю. Напад на Маньчжурію стався після провокаційного вибуху на залізниці неподалік Мукдена, влаштованого японцями 18 вересня 1931 року. На загарбаній території північно-східного Китаю японці в 1932 році створили маріонеткову державу Маньчжоу-го. Такі дії Японії спонукали світове співтовариство вжити відповідних заходів.
Ліга Націй на прохання Китаю створила спеціальну комісію для вивчення проблеми, і та рекомендувала вивести японські війська і передати Маньчжурію під міжнародний контроль. Але Японія не була засуджена як агресор. Ліга Націй заявила, що Маньчжурія є невід'ємною частиною Китаю і не визнала Маньчжугу. У відповідь Японія в 1933 році демонстративно вийшла з Ліги Націй. Передбачені на цей випадок санкції проти Японії так і не були запроваджені. З'явився перший прецедент безкарності агресії. У 1935 році цим прецедентом скористалась Італія. Вона вважала себе обділеною внаслідок післявоєнних домовленостей після Першої світової і не приховувала загарбницьких планів, до яких входили і наміри завоювання Ефіопії. 3 жовтня 1935 року 250-тисячна італійська армія, озброєна авіацією і танками, вдерлась на територію Ефіопії. Ефіопське військо чинило впертий опір. Але сили були нерівними. Рада Ліги Націй оголосила Італію агресором і зобов'язала всіх членів організації застосувати проти неї економічні санкції. Ці заходи виявились малоефективними. США і Велика Британія оголосили нейтралітет і відмовилися постачати Ефіопії сучасну військову техніку. Тим самим жертви агресор були поставлені на один щабель. Імператор Хайле Селасія зміг мобілізувати півмільйонну армію, але вона мала хронічну нестачу озброєння. Велика кількість бійців були озброєні списами та луками, а більшу частину вогнепальної зброї складали гвинтівки, створені до 1900 року. Наприклад, базовою гвинтівкою ефіопської армії була французька гвинтівка «Гра», створена після франко-пруської війни. Лише чверть армії пройшла хоча б мінімальну військову підготовку. Також ефіопці мали на озброєнні близько 200 одиниць застарілої артилерії, близько 50 зеніток, 5 легких танків та 15 старих біпланів, з яких лише 9 могли літати. Більша частина ефіопських командирів була пасивною, деякі феодали відмовлялися виконувати накази імператорської ставки, а багато офіцерів зі знаті не бажали притримуватися тактики партизанської війни. Проте італійська армія також зазнавала проблем. Вона була недостатньо добре оснащена, постачання було незадовільним, процвітали мародерство та чорний ринок, відбувалось суперництво між армійськими частинами та фашистською міліцією. Ефіопська армія змогла зчинити для італійців достатньо проблем, через що в грудні 1935 року Муссоліні віддав наказ використати хімічну зброю, що порушувало Женевську конвенцію 1925 року. Саме це стало переломним моментом на користь Італії у цій війні. У травні 1936 року Італія оголосила про завоювання всієї Ефіопії. Вона була об'єднана з Еритреєю та італійським Сомалі в Італійську Східну Африку. Ефіопський народ розгорнув партизанську боротьбу проти агресорів, яка завершилася звільненням країни з допомогою британців в 1941 році. Після приходу до влади Гітлера Німеччина приєдналась до групи агресивних держав. До 1933 року становище Німеччини у межах Версальської системи було значно полегшено. Вона перестала сплачувати репарації. Для Гітлера перегляд умов Версальського договору був лише першим кроком на шляху світового панування. Другим кроком повинно було стати об'єднання всіх німців в одній державі, а це передбачало приєднання Австрії, населених німцями районів Франції, Бельгії, Чехословаччини, Польщі і Литви. Третім кроком мало бути завоювання життєвого простору на Сході. Заволодівши сировинними аграрними ресурсами Східної Європи, Німеччина, на думку Гітлера, зможе перемогти у боротьбі за світове панування. Таким чином, кожен з визначених Гітлером кроків означав вже не просто перегляд Версальської системи, а шлях до її повної ліквідації та докорінної зміни міжнародних відносин, що склались. Це була пряма дорога до війни. Свідченням рішучих намірів Гітлера став вихід Німеччини з Ліги Націй в жовтні 1933 року. 1935 рік став переломним. Після виплати Франції компенсації за вугільні шахти, земля Саар внаслідок плебісциту відійшла до Німеччини. Країна відмовилась від статей Версальського договору, які забороняли їй мати військову авіацію, оголосила про запровадження загальної військової повинності і формування армії з 36 дивізій.
Між Великобританією і Німеччиною в 1935 році було укладено військово-морську угоду. За нею Німеччині дозволялося збільшити тоннаж свого флоту в 5,5 разів і будувати підводні човни. Ця угода уже була двостороннім порушенням Версальської системи. Такий поворот подій став турбувати найближчих сусідів Третього Райху. Європейська дипломатія почала активно обговорювати ідею створення системи колективної безпеки. У 1934 році СССР прийняли до Ліги націй. В травні 1935-го Совєтський Союз і Франція уклали угоду про взаємодопомогу. Аналогічний договір був підписаний між СССР та Чехословаччиною. За договорами сторони зобов'язані надавати взаємну допомогу. На Заході ще були досить стійкі антисовєтські настрої. Зрозумівши це, Гітлер відважився на рішучі дії. У березні 1936 року німецькі війська зайшли в Рейнську демілітаризовану зону. Ні Великобританія, ні Франція не застосували передбачені в цьому випадку заходи. У Німеччині тривало нарощування виробництва озброєнь, здійснювались програми створення синтетичного бензину і каучуку, що зменшило б залежність країни від імпорту. Почалась відкрита підготовка до війни. Таким чином, створена після Першої світової війни недосконала система європейської безпеки була ліквідована. Спільні інтереси Японії, Італії і Німеччини швидко привели їх до зближення. 25 листопада 1936 року Німеччина і Японія підписали антикомінтернівський пакт, а 6 листопада 1937 року до нього приєдналась Італія. Утворилась вісь Берлін-Рим-Токіо. Сторони зобов'язувались інформувати одна одну про діяльність Комінтерну і вести проти нього спільну боротьбу. На додаток до договору дали обіцянку в разі війни однієї зі сторін з СССР не робити нічого, що могло б полегшити становище останнього. Цей блок агресорів не був монолітним. Німеччина та Італія суперничали в Австрії, обидві претендували на гегемонію на Балканах, перш ніж їм вдалося домовитись про розмежування сфер впливу в цьому регіоні. Тоді ж Німеччина визнала завоювання Італією Ефіопії. Після цього два агресори активно координували свою політику і спільно провели ряд міжнародних акцій. Не просто склалися відносини Німеччини та Японії. Вони ускладнювалися тим, що Японія захопила німецькі колонії в Тихому океані та Китаї і не збиралась їх повертати. Німеччина та Італія під час японської агресії 1937 року проти Китаю продавали зброю китайському уряду. Обидві країни були далеко одна від одної і прагнули зберегти свободу дій у своїй сфері інтересів. До середини 30-х років Німеччина, Італія та Японія стали на шлях прямого порушення умов повоєнного врегулювання. Над всією Версальсько-Вашингтонською системою нависла загроза, і альтернативою їй був запропонований Німеччиною, Італією та Японією заснований на пануванні сили новий порядок, який зводився до розподілу світу між цими державами. Шлях до такого порядку йшов через війну. Тон у діяльності Ліги націй задавали Великобританія і Франція, тому її діяльність була в руслі зовнішньополітичних пріоритетів цих держав. За час свого існування організація не скористалася широкими повноваженнями, наданими їй статутом. У ньому передбачались обмеження озброєнь, взаємні гарантії територіальної цілісності і незалежності, заходи з боротьби проти агресора, в тому числі колективні санкції. На практиці Ліга націй не стала інструментом захисту миру і приборкання агресорів. Так, коли Китай звернувся зі скаргою на агресію Японії в Маньчжурії, то Рада Ліги націй лише висловила надію на нормалізацію японсько-китайських відносин. Спершу Японія, а потім Німеччина вийшли з Ліги націй, щоби продовжити здійснення своїх зовнішньополітичних планів. Проти Італії застосували економічні санкції, але не в повному обсязі, і вона не припинила агресії проти Ефіопії. Не порахувався з Лігою націй Совєтський Союз, здійснивши в 1939 році напад на Фінляндію. Таким чином, Ліга націй, яка була покликана запобігти новій світовій війні, не зробила нічого корисного від слова абсолютно, за винятком невеличких конфліктів між, назвемо це умовно, другорядними країнами, по типу між Грецією і Болгарією, Петрицький інцидент.
то будь-які дії, пов'язані з великими державами, Ліга Націй, ну, ігнорувала насправді. Просто ігнорувала. Як наслідок, це призведе до падіння Ліги Націй як організації, перегляду нового світового порядку після Другої світової війни і утворення більш дієвої порівняно з Лігою Націй Організації Об'єднаних Націй.